Ну що ж, друзі, завдяки рубриці «Кулінарні витребеньки» і ресторації Сицилії навчилися готувати святкову страву. А зараз у нас, як традиційно, на музичній п'ятниці буде все ж таки музика. І традиційно, підводячи підсумки року, ми запрошуємо у студію людей, які впродовж цього року тісно були з нами, тісно з нами працювали, завжди тішили нас своєю присутністю, своєю музикою, своєю просто своїм добрим словом. І ми не могли не запросити у цей різдвяний час, коли українська коляда, тема української коляди розкривається все ширше і ширше, і вона у своїй багатогранності просто відкривається з кожним днем все більше і більше. Ми не могли не запросити Ірину Музику до нас у студію, аби вона не заколядувала. Ір, доброго, доброго ранку. Христос ся рождає. Славімо Його, його. Вітаю, вітаю вас, вітаю усіх з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, який вже святкуємо, так той гарний, світлий перший праздник, і також з прийдешнім Різдвом, який очікують християни східного обряду, так. Не дивлячись на те, що погода у нас не дуже зимова, але все-таки, знаєте, важливо, аби Різдво було в серці. Тут. Так, ну а що ж таке Різдво? Звичайно ж, це колядки, і тому хочу вам заколядувати зранку таку гарну коляду, яка от закриваєш очі і бачиш сніги, і йде Матір Божа і несе Сина Божого, це маленьке народжене дитя, і нехай вона принесе його до кожної хати. Ой, це просто не перевершено. Вау, я не чув ще жодного разу цієї колядки. Це щось автентичне. Це який регіон? Це з Полісся. Це з Полісся. Колядка, так, ми почули, коли укладали альбом колядок, який називається «Йде Різдво», минулого року ми його презентували. Так. До речі, дуже актуальна назва, якраз от воно «Йде Різдво», так, і є відео на цю пісню авторську. От, є цілий збірка колядок, 12 пісень туди увійшло, як 12 страв на столі різдвяному. І три з них з Полісся, коли ми укладали матеріал, то хотілося чогось барвистого, гарного, незнаного, не такого, що всі чули, що з року в рік колядують. І знайшли «Ранкова роса», є такий дитячий фольклорний ансамбль з міста Рівного. От, при звичайній загальноосвітній школі працюють з дітками, так, Юрій Ковальчук, такий сподвижник, він і збирає цей фольклор і відтворює цю автентичну манеру співу. Вона мене так зачарувала, мені здається, що це просто якась таємниця Різдва, тому що все-таки Різдво – це таємниця. Абсолютно точно. Ми не можемо до кінця осягнути, як Бог воплотився, як Він прийшов до нас, і Він такий нам близький. Просто маємо приймати це як
як факт і як даність, і нести. Полісся, так і чути, що вона ніби як проривається крізь ті густі ліси, крізь ті... Це абсолютно первинний такий її так, первинне звучання. Так, автентичне таке звучання. Там навіть от свій діалект, вони там вот. На ручках несла, в білий світ пошла, і от такі. І вона так котиться. Я просто бачу матір Божу, яка несе це дитя, і кажу, приносить до кожної хати, в кожне серце, аби тільки ми могли це прийняти. Гідно прийняти. Це прийняти, так. Так. Іро, насправді, оцей новорічно-різдвяний період – це можливість підбивати певні підсумки, так, і складати собі плани, амбітні плани на новий 20-й рік. Що стосовно твоєї творчості, які амбітні плани, зрештою, на наступний рік, що плануєте, можливо, якісь творчі колаборації, можливо, вихід нових кліпів? Ой, ну що ми можемо грішні планувати? Ми можемо дякувати. Так, ми можемо дякувати за цей прожитий рік, за все, що відбулося. Ну, але все ж таки людина, вона така, знаєте, в серці завжди мріє. І тому я хочу, я мрію, я планую і сподіваюся, що небеса будуть так прихильні до цього. Ну що ж, плани такі. Ну, по-перше, з Фірою ми вже майже завершили альбом, новий альбом, і плануємо презентацію на початку цього року, десь в кінці лютого приблизно. Uh-huh. От, це такі плани, там цікавий такий альбом, і навіть, можливо, ми думали, він буде називатися «Новий день», але, скоріш всього, що він буде називатися «Вільний», тому що по ходу того, як альбом формується, кожен трек, знаєте, він здається такий потужний. І хочеться саме так назвати альбом. Що ж до мого сольного проекту, який так і називається «Ірина Музика». І, власне, цей альбом «Йде Різдво» був дебютним. Я тішуся, що я з різдвяних колядок. Саме з такої тематики так, що я з колядок почала, стартувала. Теж вже завершено 12-13 навіть пісень авторських, такої лаунж-музики. Деякі з них вже вийшли синглами. Останній з них називається «Біле перо». І так і буде називатися цей альбом, тому що назва мені дуже відповідає цій лаунж-музиці «Легкий». Я думаю, що це дуже актуальне, тому що коли виставляєш сингли і, благом, є можливість поспілкуватися в соціальних мережах, так, то дуже багато людей відписує і пише, от це саме те, що було потрібно. Mm-hmm. Тому що світ такий шалений, ми так всюди поспішаємо, немає часу побути з собою, немає часу от відітхнути, відкинути всі наносні якісь впливи, якоїсь інформації. Ми засильні інформації живемо. Ніби на автомобільному живемо, парі, так. Отак легенько так, спускатися. Так, людина хоче так, якоїсь медитації трішки, такого заглиблення в себе, якогось очищення. Ну і, власне, буде отой, такі плани. Ір, повертаючись до тематики Різдва, мене цікавить питання, таке більше, можливо, прагматичне. 25 грудня чи 7 січня? Чи немає абсолютно ніякого значення? Як у вас в сім'ї заведено? Коли ви святкуєте Різдва? Ми святкуємо 7 січня, 6-го ми вечеряємо, але завжди було так, що ми 25-го ніколи не робили якоїсь важкої роботи, ми завжди шанували це свято. І я хочу сказати так, що суперечки даремні. В кого є Різдво в серці, той не сперечається. Тому, це найважливіше, зрештою. Так, я думаю, що ми прийдемо згоду. Відкритий діалог, якийсь поступовий абсолютно. Перехід. Ну, розумієте, це ж умовно. Це просто умовно. Ми святкуємо Різдво. Ну, давайте 1 липня його святкувати. Ну, я ж кажу, нехай Різдво буде в серці. Так. Знаєте, часом, ну, мій чоловік рибалить, і він, коли ловить рибу, він каже, ти знаєш, я сьогодні, ну, от не клювало, я співав собі «Христос воскрес» посеред літа. Розумієте, коли щось відроджується, оце «Христос воскрес», коли щось народжується, добре, неважливо коли. Ми ці колядки писали, Сергій писав їх 2 роки, і були такі кумедні випадки, що з води він слухав, липень, спека, жара, вікно відкрите, а в нас Бог все рождає. Розумієте, тому неважливо дата, важливо серце. Є монах схимник, здається, якщо не помиляюсь, який постійно після вітався «Христос воскрес». Так, розумієте, так, він це відчував, він це розуміє, що так і є. Так. Не один раз в році це, а воно так є. Це жива віра. Іро, а як у вас з традиціями святкування Нового року? Як святкуєте у вашій сім'ї? Ви маєте на увазі 14 січня? Зрештою, це знову ж таки умовності ті ж самі, правда? Ну, для мене Новий рік – це однозначно 14 січня, тому що 1 січня – це Новий год. Ну, таке. І календарний Новий рік. І взагалі, зрештою, це такий шалений. Ні, власне, пан, ви теж це відчуваєте, правда ж? Отак. Ну, просто, я не знаю, оцей календарний рік – це отаке якесь шаленство. Ну, не знаю, ну, нема в нас олів'є, щось такого, це, ні.
чекається Василя, старий Новий рік, бо я сама Василівна, народила Василя, і Василині хресна мама. Тому старий Новий рік... Ну, послухай, частенько музиканти новорічну ніч, саме Новий год, працюють, не святкують, а працюють. Ти як до цього? Ну, ми, як правило, так і робимо. І цього року ми вже думали, що все, що будемо вдома. Я вже десь розповідала, хтось мене розпитував в ЗМІ. Я кажу, о, ну, слава Богу, ми вдома побудемо. Все, вчора читаю в тих справах, в цій біганині, і читаю повідомлення. Ми працюємо там і там. Ну, так що... Отаке. Працюємо, так, звичайно. Ми знаємо, що ти зараз готуєш, ми поза кадром поспілкувалися, трішечки готуєш вертеп. Трішечки Ой, то такий цікавий досвід мій. Я дуже дружу, ну, я в адмінраді, в адміністративній раді. Є в нас Ляш Тернопіль, це така спільнота. Взагалі тут в Тернополі вона друга в Україні, тому що перша була у Львові, вона вже 10 років там. Існує. Це люди з ментальною неповносправністю, вони абсолютно інші і дуже такі сповнені любові. Ну і так як дзвонить мені от аніматор їхній, яка займається, я кажу, Іра, прийди поколядуй з друзями, ми друзі називаємо їх, прийди поколядуй. Ну ми прийшли колядувати і розмовляли про вертеп, про героїв, які там є, а я би був тим, ну якось так воно склалося, що все, ми склали вертеп. Ми склали вертеп і сьогодні в нас от репетиція, я біжу до друзів, і вже костюми є, і там в нас є і трицарі, і пастушки, і ангел є з крилами, так, і Ірод є, і він каже там такі слова. Ну, Ірод, звичайно, не буду розповідати. Маски немає, але, знаєте, я скажу так. Мені прийшлося адаптовувати вертеп цей, тому що жоден з текстів не підходив, тому що все-таки потрібно під можливості друзів було адаптувати. І я трішки десь звідти взяла, трішки, ну, словом, скомпонувала. І коли я прийшла і друзям зачитувала їхні слова, які вони будуть казати, і такий Ромчик, мій друг, він мені щодня пише, і мій такий друг найкращий. От, коли я йому зачитувала його слова, а він Ірод, то він сказав «Путін». Ну, все. Все, лишні бо там є такий Ірод, цар, хитрий, підступний, шостий рік дітей вбиває, градий, танки посилає. Ну, тут такі слова. І він слухає і каже, Путін, ну от. Але нічого, там є вояк, який приходить і каже, смерті ми не боїмося, Іродові не здамося, ми боронимо рідний край смерти, Ірода, стинай. І всі там, о, здоганяй, голову йому стинай. Ну, бачите, я заодно вас і текст повторила, бо треба знати весь. Пригадали, так. Зрештою, в будь-якому випадку добро перемагає зло. Так, абсолютно. В кінцевому результаті по-іншому бути не може. А, і до речі, я виконую цю колядку, і в мене найкращий оркестр у світі, тому що ми розробили, я кажу так, друзі, я диригент, позаду мене стоять усі друзі, вони мають такі тамбурини, такі так, брязкальці, отак всі. І в нас є умовні, коли я ось так ручками піднімаю, то вони, мій оркестр грає. І ми вчора тренувалися, в нас дуже гарно виходить. Найкращий в світі оркестр, який в мене є. Ну, розхвалила, все розписала, коли можна подивитися. І коли можна прийти, і кому можна подивитися. Так, на бульварі, усім бажаючим, в час свят, ми вчора вже говорили з отцем ігуменом, друга неділя свят. Супер, я думаю, друзі зрадіють великій кількості глядачів. Абсолютно, вони так хвилюються, вони так чекають, вони питають, а де ми будемо виступати, тому, будь ласка, запрошую усіх. Після дитячої служби Божої, ну, буде обов'язково. Детальніша інформація. Іро, наостанок хочемо тебе попросити для наших телеглядачів і для позакадрової команди «Файного ранку» привітання з прийдешніми святами. Вітаю вас з прийдешніми святами! Нехай збуваються усі мрії, нехай усе, що сподіване, що ми плануємо, нехай Господь це благословить. Вам гарних новин, гарних гостей, побільше позитиву, більше посмішок, менше ляпів у кадрі. Це важливо. У кадрі і в прямому ефірі. Ну, а всім глядачам теж гарних новин. І знаєте, бережімо мир в серці, бережімо цей мир, достойно приготуємося до приходу Божого дитяти у світ. І нехай всі благословення Господь злиє на кожну душу живу, на кожну хату, на кожну оселю. І святкуємо весело. З Різдвом Христовим всіх вітаю.
Клас. І ми дякуємо тобі. Ми дякуємо за те, що ти з нами. І дякуємо тобі ще за такий момент, що ти несеш саме суть Різдва. І ви, от, бо є Мері Крісмас, є Санта-Клаус, яке зараз, на жаль, до нас трішки так надходить, але суть Різдва одна – це народження Божого дитяти Спасителя світу. Ми дякуємо тобі за твою позицію, дякую, що залишаєшся з нами. Ірина Музика, друзі, йде Різдво, колядуйте, не стримуйте себе абсолютно в коляді, адже від цього просто світ навколо стає яскравіше і добріше.